Усі тролейбуси міста повинні бути приведені до ладу. Відповідні доручення дав виконуючий обов'язки Харківського міського голови профільним департаментам. Дану тему Ігор Терехов підняв на апаратній нараді після того, як особисто проінспектував ряд тролейбусних маршрутів. Подивіться на ці тролейбуси. 46-й маршрут я вчора мав щастя проїхати там. Починаючи від зовнішнього виду, але коли заходиш в тролейбус, це катастрофа. Грязь. За поручи невозможно взяться. Невозможно, потому что все грязное. Как осуществляется выход? Посмотрите, в каком состоянии. Незадоволеність Ігоря Терехова стосувалась і зупинок громадського транспорту. Как человек может выйти? Он куда должен выйти, скажите мне? В болото, которое вы развели? Неделя времени, неделя на устранение. Защепенили, положили слой асфальта. Для того, чтобы человек вышел и мог пройти по нормальной дороге. Я хочу четкого понимания водовоза, чтобы был наведен порядок по всем троллейбусам. Как осуществляется выход троллейбуса, совершенно непонятно. Все в грязи. Нормальный водитель, абсолютно нормальный, адекватный, нормальный, вежливый. Нет вопросов абсолютно к нему. Старается. Робота. Ну як таке можна допускати? Куди там ми вийшли? В грязь? Крім того, виконуючий обов'язки мера дав доручення відповідним департаментам вирішити ряд питань щодо апаратів «Е-тікет», привести до ладу не тільки їх зовнішній вигляд, а й вирішити проблему разового проїзду через електронний квиток. Мене цікавить, щоб всі автомати працювали, як часи. Значит, переделывают пусть программный продукт, но так не может быть. Это мы покупаем через e-ticket, там мы с водителем рассчитываемся. Это вообще не системно. Это то, что нам нужно убрать. Ігор Терехов резюмував вирішення даних питань під його особистим контролем. І результати харків'яни повинні побачити у найближчий час. Ілля Колтунов та Олег Синицький. Харківські Звістя.